День, яка наступала 21 березня, тоді до прийняття християнства Новий рік відзначали в цей день. У ці дні вже закінчувалася зима, весна вступала у свої права, день ставав рівний ночі. І логічно було починати саме з цього часу відлік нового річного циклу. І гуляв люд у цей тиждень з таким запалом, бо надоїла усім та зима. І сьогодні ми бачимо багато люду на головній площі нашого міста. Добре, коли громада разом гуляє, бо наша громада як добре гуляє, так добре і працює на радість та красу нашого міста. Шановна громадо, свято Широка Масляниця розпочинається! І ми запрошуємо на сцену для привітання зі святом Васильівського міського голову Цибуляк Людмилу Михайлівну. Під ваші оплески!